діагностувати захворювання кишково-шлункового тракту та онкологічні патології на ранніх стадіях, провести хірургічні мікровтручання. Все це можливо у Рівненському військовому госпіталі, адже там з'явилась ендоскопічно-діагностична стійка експертного класу, яка значно розширює спектр лікарських маніпуляцій. Вона дає змогу записати, зафіксувати всі відеоспостереження діагностичні наші, які ми провели на цій стійці, і детально їх вивчити, і навіть поділитися з колегами на консиліумах, чи проводити якусь наукову роботу. Ця система дозволяє прицільно знайти вогнище ураження, взяти з нього біопсію, дати гістологу на отримання гістологічної інформації, тобто виявити і причину, і тип онкозахворювання. Медична техніка активно використовується. Військовослужбовець Федір Капустинський за станом здоров'я останні декілька місяців часто звертається до лікарів шпиталю та навіть встиг на собі випробувати нове обладнання. Особисто недавно я проходив обстеження от в ендоскопічному кабінеті. Також місяць назад фактично оперували мене за допомогою нового обладнання. Хочу сказати, що є рух вперед, розвивається як матеріальна база, так і не стоять на місці самі фахівці. Окрім ендоскопічно-діагностичної стійки, закупили і артроскоп. Обладнання придбали коштом Міністерства оборони України. До цього часу усі обстеження проводили на устаткування 90-х років. Це дозволить нам робити операції, діагностичні маніпуляції на суглобах. Я сподіваюся, що це в першу чергу це допоможе для військовослужбовців, які проходять у нас лікування, це дасть їм змогу впевнено себе відчувати, що їм не треба звертатися в інші лікувальні заклади. Тут їм надасться повний спектр діагностичного обстеження і допомоги. Також зовсім скоро запустять у роботу новий комп'ютерний томограф. Анастасія Шепетюк, випуск новин.